Завдяки підходам RBM документ став більш структурованим і орієнтованим на зміни для громадян. Він містить понад 100 реформ, і кожна реформа передбачає чітку ієрархію – цілей, підцілей та завдань. Тобто документ став більш зрозумілий і чітким для громадян. З іншого боку, він став більш передбачуваним для наших партнерів з Північно-Атлантичного альянсу і, зрештою, більш практичнішим для застосування самими урядовцями. Якщо вас цікавить реформи, скажімо, у сфері кібербезпеки чи реагування на надзвичайні ситуації, у сфері енергетичної безпеки, будь-яка реформа у сфері безпеки та оборони, ви можете відкрити річну нас програму. І ви чітко побачите цілі, підцілі та пріоритетні завдання. Цілі та підцілі є досяжними, вимірюваними та дійсно реалістичними. Ви зрозумієте, що буде змінено, для кого і в яких межах. Зрештою, ви зможете відстежити прогрес завдяки показникам – і кількісним, і якісним. Досягли ж ми все-таки цієї кінцевої мети, кінцевої цілі за кожної із сотні реформ. По скриптум розроблення річної нацпрограми – це дійсно такі годинні баталії, дискусії в онлайні. У нас було все – і зони розходження, і зони сходження. Але зрештою ми вийшли на консенсус і на виході отримали, так скажімо, прототип плану дій щодо членства у НАТО.